Якщо багато кому не вдається побачити футбол наживо, то чемпіонат Європи 2012 з футболу у Польщі та Україні для німецьких уболівальників – це чи не найважливіша подія року. Дивляться ігри в основному не вдома, а всі разом на вулиці, на великих екранах, в спеціально відведених місцях, як у Берліні, з маленьким стилем, як у Швирині, чи просто у пивному барі, де господар вмикає телевізор. Дуже багато людей можуть зібратися разом, щоб подивитися і отримати від цього задоволення. Свисток до початку першої гри чемпіонату Європи був також початком тритижневого вуличного святкування по всій Федеративній Республіці Німеччина. Нація у футбольному успіху – це феномен, зазначає дослідник емоцій Свен Ізмер із Берлінського університету. Футбол відіграє дуже важливу роль, бо він зближає людей, їхні приналежності, коли вони святкують разом на публічному баченні. Але мова йде про перемогу, чи то як? Не обов'язково. З відповіддю на питання, чому німці так полюбляють дивитися футбол разом на вулиці, погоджується спеціаліст з емоційного стану Свен Ізмер. Я зустрінуся зараз з двома друзями. Звичайно, дивитися футбол разом з іншими людьми набагато краще, ніж сидіти вдома самому біля телевізора. Почуття єдності. Бути тут для футбольної команди сприяє почуттю єдності. Звичайно, для німецьких уболівальників. Але це не є найголовнішим. Найкращим в цьому є те, що приїздять люди з різних куточків світу. Наприклад, тут вже було дуже багато з Данії та Голландії. Спочатку публічне бачення було для тих, хто не міг здобути квитків для чемпіонату світу 2006 у Німеччині. З того моменту багато хто радіє цьому кожні два роки на чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу. Разом дивитися футбол, сидіти під сонцем і, так би мовити, пізнавати самого себе – це є справжнє задоволення. І для цього не потрібно бути експертом з футболу.